декілька місяців тому Apple стала першою у світі компанією, ринкова капіталізація якої перевищила 3 трильйони доларів. Чи це багато? Дуже багато. У світі існує лише 6 країн, ВВП яких перевищує 3 трильйони. Це США, Китай, Японія, Німеччина, Індія та Велика Британія. Для порівняння, ВВП України складає лише 148 мільярдів доларів. Так, ми знаємо, що порівнювати ВВП країни та ринкову капіталізацію акціонерних компаній не варто і навіть не можна. Це було потрібно лише для розуміння рівня цифр. Тож давайте для початку розберемось, що воно таке ринкова капіталізація. Ринкова капіталізація акціонерної компанії – це поточна вартість усіх її акцій, перемноження кількості акцій в обороті на їхню вартість на фондовому ринку у конкретний момент часу. На ринкову капіталізацію впливає безліч факторів, але один з головних – це очікування інвесторів. Грубо кажучи, їх віра в компанію, її майбутні прибутки, стабільність керівництва, правильність обраного шляху тощо. Тож навіть якщо компанія показує дуже непогані квартальні або річні прибутки, але її діяльність супроводжується скандалами, прогноз на майбутні прибутки непевний або компанія не має чіткого плану розвитку, то її ринкова капіталізація буде знижуватись. Тож давайте розберемо топ-5 найбільших компаній за ринковою капіталізацією. І на 5-му місці у нас Amazon. Ринкова капіталізація – 1,3 трильйона доларів. Мало хто зараз згадає, що спочатку Amazon називалась Kadabra Incorporated і займалась виключно паперовими книгами. Зараз це гігант онлайн-торгівлі та один з найбільших роботодавців світу, який поступається за кількістю співробітників, а це 1,5 мільйона осіб, хіба що Walmart, у яких 2,3 мільйона осіб. Amazon вже давно займається не лише книгами. Зараз це і виробник розумної техніки, і найбільші серверні потужності в світі. Amazon Web Service тримає 33% ринку, тоді як Microsoft Azure та Google Cloud мають 21% та 10% відповідно. А ще це розумні дверні дзвінки Ring, сервіс ігрового стрімінгу Twitch, сервіс стрімінгу Amazon Prime Video тощо. У 2022 році Amazon заробила 513 мільярдів доларів, але після сплати податків отримала збитки у 2,7 мільярда, тому акції компанії трохи лихоманить. На 4-му місці іде компанія Alphabet, яка володіє Google. Ринкова капіталізація – 1,5 трильйона доларів. Історію створення та зльоту Google розповідали вже стільки разів, що повторюватись немає сенсу. Безперечно, сучасний інтернет та і світ загалом не був би таким, якби наприкінці 90-х Google не зробив революцію в пошуку. Ті, хто ще застав інтернет до Google, точно не дадуть збрехати. Alphabet, яка була створена у 2015 році під час реорганізації Google, це материнська компанія Google і деяких її підрозділів. У 2022 році Alphabet заробила 282 мільярда доларів і отримала прибуток у 60 мільярдів після сплати податків. Alphabet отримує більшість доходів з реклами на своїх сайтах та у застосунках і продовжує експериментувати з новими технологіями. Знову ж таки, як і багато інших IT-компаній, на початку 2023 року Alphabet звільнив 12 тисяч працівників. Це 6% від загальної кількості. Крім того, Alphabet трохи відстає від конкурентів у сфері AI, хоч мала усі шанси бути однією з перших. Третє місце посідає компанія Saudi Aramco. Ринкова капіталізація – 2 трильйони доларів. Напевно, єдина компанія, назва якої ви в цьому списку навіть не чули. Перша не айтішна і точно найстарша за віком компанія в переліку. Saudi Aramco була заснована приватними інвесторами з США та урядом Саудівської Аравії у 1933 році. У другій половині 20-го століття уряд Саудівської Аравії поступово викуповував акції компанії та у 88-му році створив Saudi Arabian Oil Company, яка отримала контроль над 100% активів Aramco, тож зараз це на 100% урядова компанія. Saudi Aramco – це друга у світі компанія за рівнем доходу. А ще, починаючи з 1965 року, Saudi Aramco – найбільший у світі виробник діоксиду карбону та інших парникових газів, який відповідає за 4% усіх світових викидів. Звісно ж, Saudi Aramco намагається відбілити свою репутацію, вкладаючись у зелені та іміджеві проекти і розповідаючи про зменшення шкоди довкіллю, але вірять їм не дуже. Компанію звинувачують також в нехтуванні правами робітників та взагалі правами людини. Що ж, розповсюджена тема для Саудівської Аравії.
На другому місці, ну звісно ж, Microsoft. Ринкова капіталізація – 2,5 трильйона доларів. Microsoft – майже монополіст на ринку користувацьких операційних систем та офісного ПЗ. Непогано почуває себе на серверному та хмарному ринку. Укріплює свої позиції на ринку пошуковиків та вдало експериментує з AI. Ну і попри програш у консольній війні, Microsoft займає друге місце на ігровому ринку, при цьому вкладаючи гроші у розробників ChatGPT компанії OpenAI. Саме з AI пов'язують наступний виток розвитку технологій. Схоже, інвестори в це вірять. Можливо, Microsoft були б на першому місці, але є компанія, яка була заснована з різницею в рік без трьох днів, яка і породила культове протистояння гігантів. І ми переходимо до першого місця. І перше місце посідає Apple. Ринкова капіталізація – 3 трильйони доларів. Хоч на початку я зазначав, що ринкова капіталізація дуже опосередковано залежить від вартості товарів, доходів чи прибутків компанії, у випадку Apple це пов'язані речі. Apple – найбільша за доходом технологічна компанія світу – 394 мільярди у 2022 році, але лише сьома у загальному переліку. Apple – друга у світі компанія за прибутком – 99 мільярдів доларів у 2022 році після сплати податків. До речі, на першому місці була раніше згадана Saudi Aramco. Apple – четвертий у світі виробник ПК та другий у світі виробник смартфонів. З іншого боку, Apple – це завжди трохи про віру. Як про віру користувачів в майбутні продукти компанії, так і про віру інвесторів у віру користувачів, які не зрадять виробника. Так, очікування інвесторів – це не завжди раціональні міркування. Як ми усі знаємо, наприкінці 90-х Apple була на межі банкрутства, але повернення Стіва Джобса та його бачення майбутнього компанії врятувало Apple. Те, що було далі, загальновідомо. Революція у ноутбуках, революція у смартфонах і ставка на сервіси. Схоже, це спрацювало. Ось таким вийшов наш топ-5. Пишіть в коментарях, які компанії варто очікувати в цьому списку в майбутньому. І не забудь поставити лайк, якщо відео тобі сподобалось. До зустрічі наступного тижня!